Українські військові забирають урагани з передової. Це наступний етап відведення важкої артилерії від лінії зіткнення. З словами речника АТО Андрія Лисенка, системи залпового вогню «Град» вивозили впродовж минулої доби. Техніку на всьому шляху слідування супроводжували групи спостерігачів ОБСЄ, які засвідчили її відведення на відстань понад 35 кілометрів від лінії зіткнення сторін, як це передбачено мінськими домовленостями. Водночас, у разі спроб організованого наступу з боку бойовиків, українські військові готові оперативно повернути техніку на бойові позиції. І нагадуємо, що сьогодні сили антитерористичної операції відводять від лінії зіткнення реактивної системи залпового вогню «Ураган». І за минулу добу, за даними Генштабу, загиблих серед українських військовослужбовців немає. Чотирьох поранено. Про те, що бойовики й далі порушують режим припинення вогню, розповів речник штабу АТО Анатолій Стельмах. Минулої ночі терористи 14 разів обстріляли позиції українських військових, головно на Донецькому напрямку. Під мінометний і гранатометний вогонь бойовиків потрапили селища Авдіївка, Піски, Кам'янка та Хімік. На Маріупольському напрямку зі стрілецької зброї та гранатометів били по Широкиному. В Луганській області під обстрілами селища Ленінське та Шуми.